З 11 лютого Закарпатська область переходить до червоної зони. Рішення прийняли на засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій 8 лютого. В трьох областях України, зокрема й на Закарпатті, оголошено червоний рівень епідеміологічної небезпеки через невтішну ситуацію з поширенням COVID-19. Було обговорено ситуацію як в Закарпатській області, так і в інших областях. У нас в області на даний момент 51% ліжок зайнятий. З них 37% громадян перебуває на кисні. Крім цього, діток, які перебувають в лікарні, зайнято також ліжок близько 40%. Хотів би зауважити, що на даний час є безпрецедентна кількість захворювань порівняно з аналогічним періодом того року. Це майже в два рази, це близько більше 5000 хворих. І наразі ця тенденція захворювання зберігається. Такі заходи є превентивними, щоб зупинити поширення вірусу, розповідає голова Закарпатської ОДА Віктор Микита. В даному випадку це є профілактичний і такий дуже вкрай необхідний метод зупинки, тому що ми вважаємо, що ситуація може вийти з-під контролю і буде найкраще ввести на даний час червону зону епідемічної небезпеки. Запровадження червоної зони триватиме, поки не покращаться показники рівня захворюваності.